Вітаю! В ефірі першого Подільського свіжий інформаційний підсумок. Замить розповімо, як медзаклади області долають брак кисню, як екстреники отримували нові колеса та хто з краян удостоївся звання заслужених діячів держави. Ці та інші теми до вашої уваги замить. Не перемикайте! Найближчим часом Хмельниччина перейде до червоної зони карантину. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Глава МОЗ заявив, що незабаром 13 областей опиняться у червоному рівні епідемнебезпеки. Окрім того, Україна серед перших у Європі за рівнем смертності від COVID-19. За добу в країні зафіксували рекордну кількість летальних випадків через коронавірус. На найближчому засіданні Державної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій буде прийнято рішення про переведення в червоний рівень епідемічної небезпеки ще 5 областей – Житомирської, Луганської, Львівської, Хмельницької та Чернігівської. Також червоний рівень залишається на території Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Одеської, Сумської та Херсонської областей. Загалом це вже буде 13 областей в червоному рівні епідемічної небезпеки. Нагадаю, що середній час перебування регіону у червоному рівні епіднебезпеки під час весняної хвилі був 37 днів. У червоних карантинних зонах жорсткі правила для невакцинованих. І водночас без змін усе залишається для людей, які отримали щеплення. Чи мають хмельничани ковід-сертифікати та чи перевіряють їх у закладах, дізнавалися наші журналісти. Чи бачили ви, що в закладах перевіряють ковід-сертифікати, чи самі маєте ковід-документи, та як ставитись до таких нововведень? Взагалі, якщо ми хочемо вижити, кожен должен зрозуміти, що вакцинація – це єдине, що нас спасе. Якщо люди це не роблять, їм життя, їм, знаєте, хай сидять вдома, нікуди не ходять, а якщо ходять, хай їх штрафують за це все. Вони ж розносять, вони заражають. Я вакцинувала два рази, в общем, повна вакцинація в мене зараз, я йду, беру ковід-сертифікат. Щоб я могла зайти до магазину, в транспорт. Ще я не заходив в ніякі заклади, щоб питали. От, я зробив щеплення 23 числа. От, допустим, якщо введуть, то я буду пішком ходити. Я категорично проти. А чому? Ну, тому що є наслідки. У мене дуже багатьох повмирали люди внезапно. От. Слышала дуже багато негативних случаїв. З одного боку, це звичайно порушення, да, певних свобод наших, і тому якби таке трішки насторожене в мене до цього ставлення. Хоча я особисто звичайно вакцинований, маю ковід-сертифікат, і нещодавно з театром, коли їздили, вже довелося їх використовувати в деяких зонах. Маєте сертифікат? Да. А де отримували? Тут. Біля телебачення. Без проблем отримали. Без проблем. Тому що мені два дні до смерті коріця, я перехворів, антитіла є. Навіщо мені довідка, яка має термін 6 місяців, ну, в кращому випадку 8 місяців. Навіщо вона мені? Через 6 місяців знову робити? Чи бачили ви, що в закладах перевіряють ковід-сертифікати, чи самі маєте ковід-документи, та як ставитись до таких нововведень? Ще поки що не маю ковід-сертифікату, але планую вакцинуватись. Не вирішила просто, якою вакциною. А те, що в закладах перевіряють, так, знаю. 23 опорні лікарні Хмельниччини задіяні сьогодні у боротьбі з ковідною недугою. Здебільшого до закладів госпіталізують кисневозалежних хворих. В медустановах уже вкотре спостерігається гостра нестача життєво необхідної медичної суміші. Більше того, така ситуація по всій Україні. Хто чим дихає, про затримки та запаси цієї речовини з'ясовували наші журналісти. Ще тиждень тому у Славутській міській лікарні не було ні краплі рідкого кисню, а балони із сумішю можна було перерахувати на пальцях. Протягом останніх 10 днів є проблеми з його постачанням і у Шепетівській багатопрофільній лікарні. В зв'язку з тим, що несистематично постачається рідкий кисень, тому ми користуємось балонами. Середньодобова потреба кисню, якщо рідкого, це в середньому 0,8 тонни, а в балонах від 80 до 100 балонів. За добу поступає від 15 до 18 хворих. Практично всі хворі потребують кисневої підтримки. Частина хворих користується кисневими концентраторами, яких ми маємо наявності 40.
Критичну нестачу кисню, що торкнулася багатьох закладів області і поза її межами, спровокувала певна проблема. Як пояснюють в управлінні з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної держадміністрації. Забезпечення киснем координується Міністерством охорони здоров'я. От ми отримуємо кисень з підприємства «Львівкисень». От була в нас затримка, в принципі, ще деякі питання і на сьогоднішній день є, так як даний завод, Львівський хімічний завод, був став на профілактику. А зараз ситуація потихеньку вирівнюється, але ще є проблема. Поки що ще є проблема. Вже майже два місяці в антилідерах за кількістю здебільшого важких ковідних пацієнтів Слобідсько-Кульчаєвецька багатопрофільна центральна районна лікарня. Заклад обслуговує населення шести великих громад. Наразі розгорнуто 220 ліжок, 80% з них забезпечені центральним киснепостачанням, 20% концентраторами. За останню неділю на лікуванні в середньому перебуває біля 160 хворих на коронавірусну інфекцію. Більшість хворих важких і потребують киснезабезпечення. Дещо легше рятувати реанімаційних хворих на ковід лікарням, де встановлені кисневогенеруючі станції. Дві з таких у Хмельницькій інфекційці, одна у Нетішині, четверта в Городку. У нас працює киснева станція, яка дає поток 5 кубічних метрів в годину, 80 літрів в хвилину, які забезпечують нас киснем практично два поверхи. У нас є 4 кріоциліндра на 0,88 тонни. У нас є більше 50 балонів, які ми за добу ми можемо їх один або два рази заправляти. Наші пацієнти не відчули нестачі кисню. Є надія, що таке комплексне обладнання невдовзі з'явиться й у Шепетівці. Окрім того, необхідна суміш у балонах уже як два тижні до лікарень області приїжджає й з Польщі. І до інших новин. Теплова генерація, яка забезпечує до 30% електроенергії країни, зіткнулася з дефіцитом вугілля. Відтак, Україна може залишитися без електрики. Наскільки високим є ризик відключень світла, що призвело до цього та якими є варіанти розвитку подій, з'ясовували наші журналісти. Все-таки світ є, світу нема. Чекай, коли, що, до чого, як. Леонід мешкає по вулиці Мазуркевича у Хмельницькому уже 55 років. Розповідає, за своє життя був свідком багатьох дефіцитів електроенергії в країні, але цього разу ситуацію називає критичною. У мене от жінка больна, інвалід, я того діабетчик. Нам треба постійно світ був, треба лікарство знайти, треба якийсь приступ, треба щось накапати, треба якусь зробити цей, профілактику, а це не годиться нікуди. Дефіцит світла і віялові відключення – наслідки, про які говорили експерти, тепер можуть стати реальністю. За останній рік Україна вдруге зіткнулася з дефіцитом вугілля на складах теплоелектростанцій. План нарощування запасів не виконується. Більше того, з кожним тижнем обсяг цього палива зменшується. На низці електростанцій резервів вистачить менше, ніж на 10 днів. Немає на складах вугілля, немає в сховищах природного газу достатнього для проходження опалювального періоду. На складах українських теплових електростанцій запаси вугілля на 4 жовтня становили 713 тисяч тонн, що майже в 4 рази нижче, ніж минулого року. Чому так сталося, розповідає енергетичний експерт. Формально ми закупили достатньої кількості вугілля. Воно у нас відсотків на 80 імпортне, оскільки наші станції при будівництві були зорієнтовані на вугілля з Донбасу, на антрацити. Ну так створювався ж економічний регіон при Радянському Союзі. Тому у нас станції заточені на вугілля з Донбасу. Потім компанія ДТЕК ще західні станції деякі переобладнувала під своє вугілля, яке вони на Донбасі мали. Хоча воно при Радянському Союзі будувалося під вугілля з Львівсько-Волинського регіону, там вугілля газової групи. Але його там переобладнували під антрацит, а зараз не знають, що робити. До України повертаються морози, і це додатково збільшує споживання електроенергії. Мільйони українців використовують пристрої для обігріву, що працюють від розетки. Чи планує держава вводити віялові відключення, ще невідомо. Де буде відключатися, я не знаю. Тобто там, якщо це спланована акція, то там створюють графіки, там попереджають, а бувають і аварійні відключення, там всяке буває. Ну, в енергетиці ситуація не добра.
Пересічні хмельничани ж на можливість тимчасових відключень електрики реагують спокійно. Ми з дітьми придумували різноманітні ігри, ставили свічки, робили показ тіней. Думаю, в принципі, можна якось пристосуватися. В село поїдемо. Будемо топити дровами. Запалювати свічки. За найскрутнішим сценарієм країні доведеться повертатися до комерційного імпорту електроенергії з Росії та Білорусі. На сьогодні, особливо з новим спалахом COVID-19, все більше краян потребують термінової госпіталізації. Здійснюють це каретами швидкої допомоги. Проте є місця, куди доїхати, досить проблематично. Особливо, коли автомобілі вже давно віджили своє. Для цього в області придбали нові карети швидкої. За чиєї ініціативи та куди рушили автівки – далі у сюжеті. Це у нас кисень для подачі кисню хворим. Анатолій працює фельдшером на Дунаєвецькій підстанції швидкої допомоги, яка за день має приблизно 20 викликів. Медик демонструє новий автомобіль швидкої, у якому є все необхідно, аби вчасно і якісно надати медичну допомогу людині. Раніше ж у розпорядженні бригади були уже геть застарілі колеса. Їздили Тойотою, їздили УАЗом. У нас вже машини вже старі, вони хоч в задовільному стані, але вони вже старі. Вже розлітаються, починають гнити всі. Так що нам вже треба нової машини було. Розповідають, наразі найчастіше виклики надходять від пацієнтів із підозрою на ковід. У штаті бригад швидких по області наразі більше 300 працівників та понад 200 автівок, багато з яких уже в неналежному стані. Деякі автомобілі не мають відповідного оснащення, а в інших, як на Дунаєвеччині, кульгає технічний стан. Саме тому виникає потреба у постійному їх оновленні. Сьогодні ми розподіляємо ще 21 автівку, з них 20 фольксвагенів, одна машина Citroen. Значить, фольксвагени – це повністю повноприводні машини, які придатні для експлуатації в будь-яких умовах. З них 6 автівок, які є реанімобілями, інші відрізняються лише відсутністю апаратів вентиляції легень. Сьогодні вдруге вже за поточний рік гарна подія нас зібрала на базі Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Позитивна подія – саме вручення нових автомобілів, підтримку територіальним громадам, підтримку нашим медикам, тому що ми бачимо осінні нелегкі часи, пандемія вирує новим витком. І саме головне, що Хмельницька обласна рада сьогодні підтримує всі заклади охорони здоров'я, зокрема заклади комунальної власності. До слова, з обласного бюджету на реєстрацію даних автомобілів було виділено 800 тисяч гривень. Ми переконані, що життя жителів, мешканців нашої області в надійних руках. І нехай береже Бог наших медиків. Вартість однієї такої карети – більше 2 мільйонів гривень. Кошти близько 47 мільйонів, які закуплено урядом за кошти МОЗ та НСЗУ. І вони повноприводні, і я впевнений, що змінення в кращу сторону матеріально-технічної бази теж допомагає нам, бо часами, ну, не часами, на хвилини можна думати про те, що життя людини залежить від хвилини, від секунди. До співфінансування долучили кошти і обласного центру екстреної медичної допомоги, і самої області. Владці подякували медикам за нелегку працю та урочисто вручили ключі від нових швидких, які довго служитимуть людям. У мережі з'явилося відео, як поліцейські на Хмельниччині знайшли викрадену у Львові 9-місячну дівчинку. Правоохоронці провели комплекс заходів, виявили коло спілкування зловмисника, вивчили записи камер відеоспостереження, опитували усіх, хто міг допомогти у розшуках дитини. В результаті маленька Віка у безпеці, жива і здорова. Дівчинку повернули мамі. Як усе було, дивіться. Постав дитину. Ні, дитина моя, не маю права віддати, я віддам. Кинь скло. Кинь скло. Відійди, ще раз. Все нормально. Що, хто він такий? Віно. Ні, я розшукую за дитину. Чесно. Дитину віддай, будь ласка. Дитину. Дитину віддай. Нічого не за дитину. Дівчинка 9 місяців, ріст 60-70 сантиметрів, світле волосся. Саме такий орієнтир став ключовим для поліцейських у пошуках дитини, яку днями викрали у львів'янки. За розшук взялися оперативники кримінальної поліції, ювенальні поліцейські всіх територіальних підрозділів, співробітники карного розшуку, кінологи та інші служби поліції Львівщини. Дані надіслали і правоохоронцям інших областей. В результаті знайшли малечу аж на Хмельниччині, в селі Смотрич. Проведеними заходами було встановлено, що чоловік може переховуватися в одному із сіл неподалік міста Кам'янець-Подільського. Тому було прийнято міри по додаткових патрулюваннях в цих населених пунктах.
Під час патрулювання я побачив особу, яка схожа на орієнтування за даною подією. Після чого я поїхав за ним. Було встановлено, що ним виявився підозрюваний, який намагався уникнути відповідальності і втекти. Зловмисника, який вкрав доньку своєї колишньої співмешканки, поліцейські затримали. З крихіткою Вікторією все гаразд. Вона жива і здорова. Дитину оглянули медики. Стаціонарного лікування вона не потребує. Без аналізу крові, без аналізу сечі, об'єктивно те, що я оглянув, дитина здорова. Але вона потребує додаткового плану обстеження. Кардіолога, попереднє УЗД серця, окуліста, очне дно і невролога. І планове обстеження взагалі, тому що на вид дитина відстає у вазі. Ця історія закінчилася хеппі-ендом. Дівчинку повернули мамі. Щодо викрадача, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Всіх супроводжуємо до Львова для далі складання всіх процесуальних дій відносно події. Винуватцю можуть обмежити волю на строк до 5 років або позбавити волі на той самий строк. Натомість маленькій Віці та її мамі нічого не загрожує. Високі державні звання та відзнаки отримали видатні подоляни. Голова Хмельницької ОДА Сергій Гамалій вручив нагороди та відзнаки. Перед початком розширеного засідання колегії голова Хмельницької облдержадміністрації Сергій Гамалій вручив нагороди та відзнаки видатним жителям області. Відповідно до указу президента України, за вагомий особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм нагороджено орденом княгині Ольги III ступеня директорку Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 33 Галину Воробель. Почесні звання заслужений лікар України отримав завхірургічним відділенням номер 1 з Кам'янця Валерій Арсенюк, заслужений винахідник України професор ХНУ Анатолій Гордієв, заслужений будівельник України, директор приватного підприємства з Хмельницького Віктор Куриляк, заслужений працівник промисловості України, головний інженер державного підприємства «Новатор» Юрій Тітов. Подяку прем'єр-міністра України отримав також директор будівельної компанії Олександр Клімчук. Почесною грамотою Ради національної безпеки і оборони України відзначили заступницю директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Тетяну Косовську. І на цю мить у мене все. Дякуємо за вашу довіру та до наступних зустрічей в ефірі Першого Подільського. На все добре.